И всем привет, дорогие зрители нашего канала, это Roblox в режимі Vertical Simulator. Да. Я вже тут трошки поіграв собі таку тачечку прикупив за 30к. Ще в мене 17 тисяч. Так от я її апдейтив. Мені вона, в принципі, нравиться, я поки що міняти не хочу. Я зараз хочу собі накупити на машину будущого. Ездить научися, блин, вообще. Вообще ездить не вміє. Тихо стоять. Нам туди. Погнали. Так, тут сворачиваем. Все, банально. Блин. 192 максимум было, да? Ладно, назад. Хорошо. Повертаем. Повертаем сюда и погнали. Давай. Нафиг иди. Все, звертаємо быстрее, поки мене врізались в воду. Вроді стих. Канал дальше. А так от катався, нафармив собі 500 тисяч. Ладно, що не 500, а 50. Кстати, зараз я хочу з'їздити і проапгрейдити собі трошки мотор. Так, подожди, стоять. Ще я хочу, коротше, з'їздити собі проапгрейдити мотор. Так, нам сюди. Погнали. Стоямба. Сюди от повертаємо. Подожди, тепер куди? Тепер сюди. Ой! А трохи завис. Ладно. Ресет. ВПО. Не знаю, що це означає. Так, спавнимо мою махину. Все-таки в мене спойлер. Погнали! Вау! Мужики. Стоять. Так, все. Дивимося на карточку. Так, а путь построен. Хорошо, погнали. Поїхали.
Так, от тут мене, в принципі, буде вже повертати. Ставиться всю трассу. Так, подожди. Хотя я думаю, что разницы нема, но давайте лучше сюда и поедем. Все, поехали. Стоять. Блин. Ладно. А ну пан Б. Так, подожди. Тут. Мене. Ща я прийду. Так, на дворі дощик. Ветер. Там свою машину. Тихо, не заводься. Типа заводься, но типа не заводься. Блин, ехать не можу. Водила. Блин. Все. Так, мені надо от сюди. Мені надо мотор. Один контроль. Блин, а де ця фігня? Блин, можна звук виробити, будь ласка. Все, дякую. Так. То ё-моё. Наживаю якісь іншокольорні трушки. Та ё-моё, де? Мотор. А, во. Купляємо цей за 20 тисяч. Все, купили. Круть. Тепер у мене сама мощна тачечка на райончику. Так. Виходимо. Exit. Все, давайте. Так, тепер їдемо, в принципі, обратно. Де ж ця траса? Десь, короче, вот тут. Сюда, пожалуйста, маршрут построите. Спасибо. Так, окей. Сейчас будемо шукати дорогу туди. В принципі, і тут можна розганятися. Це вже, в принципі, ну, просто так, формальність. І, до речі, дуже жалко, що ми не засняли івент цей. В Фортнайті, ну нічого, сьогодні вечором ждіть відео. Я куплю ВП, ми там з Вадиком подивимося все, поіграємо. Короче, круто буде. Ой, я не знав, що тут трамплін. Ой, давай, нормально. Нормально! Кажу, де я так роблю. Так, подожди. Так, де ж тут було нормально покататися? Ні, давайте хоча б на одиничку зробимо, якось так дуже тихо. Давайте на двоєчку. Все, нормально.
Давай, давай. Стопешник. О, менты. Во, нам сюда. Да. Так. Тільки тепер осталось поїхати на ту сторону і попитатися набрати вже з цим мотором 200. Думаю, що в мене вийде. Все, погнал. 1, 2, 3, go! Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Погнал. Йокало мене. Як же ми? Давай! Давай! Да! 200! Юху! Тепер мене в воду в'їхати, правильно? О, машину перевернув. Анально. Фух, круто. Цей моторчик, я вам скажу, нормально. За 20 тисяч. Тихо, нафиг. Давай. Давай, давай. Давай. Ёшкин Матошкин. Сейчас попытаюсь выехать. Да яка мене, чё все таки криворукі, а? Ну що, в принципі, моторчик нормально, ми таки прикупили. Оп. Тихо. Так, давайте мы свою машинку помыем. Может, мне будь ласка машинку помыть? Чому вона світиться? Не світись. Ладно. Блін, ладно, 20 ще трошки поганяю і все, я вже буду закінчувати. Давай, давай. 140, 150, 160. Ёшкин Матошкин. Ладно. Сам был я, Максим. Roblox. Vertical Simulator. Всем пока.